У нинішніх забігах взяли участь близько 20 команд, які окрім дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра представляли також подібні навчальні заклади міст Криворогу, Кам'янського, Вільногірська, Синельникова, Новомосковська і одноіменного з ним сільського району. Як стверджує голова Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Володимир Арутюнов, попри відсутність умов, іноді навіть елементарних, але завдяки наполегливій, вдумливій роботі талановитих тренерів на місцях, королеву спорту вдається не тільки зберегти в регіоні, але й розбудовувати свідченням, чому є перемоги та завойовані медалі нашими вихованцями на різноманітних чемпіонатах, турнірах і змаганнях від всеукраїнських до міжнародних. Легка атлетика существує не тільки в Дніпрі, в місті Дніпрі, а существує по всій області. Сегодня здесь находятся спортсмены из Новомосковска, из Кривого Рога, из разных городов нашей области. Поэтому легкая атлетика во всех городах области, конечно, она существует и развивается. Но планируем, как бы, чтобы это было намного эффективнее. Но будем так понимать, что в 2017 году, как нам обещают, если уже будут построены стадионы, то легкая атлетика выйдет еще на другой уровень. Тем более в этом году, в 2016 году, практически все юношеские соревнования, которые проводились, чемпионаты Украины, Дніпропетров занимала практически все первые места. На підтвердження мовленого Марина Філатова вручила листи щастя підтримки трьом найталановитішим і перспективним представникам легкої атлетики міста Ярославі Могучих зі стрибків у висоту та бігункам на дистанції 1000 метрів Катерині Онісімовій і на 800 Анастасії Кудіновій. Потім вона разом з Володимиром Арутюновим нагороджували у відповідності до символу наступного року півня подібними оригінальними керамічними відзнаками переможців і призерів естафет, у яких були медалі розіграні у трьох вікових категоріях. У наймолодшій юнаки та дівчата 2004-2005 років народження і середній 2002-2003 стартували роздільно. Хлопці окремо від дівчат і бігли вони дистанцію 5 по 150 метрів. Старші, які народилися 2000-2001 року, долали 4 етапи по 300 метрів у змішаному варіанті по 2 юнаки і по 2 дівчини. В 2017 году очень большие планы, мы будем развиваться. Очень надеемся, что власти нам будут помогать, в частности, развитием инфраструктуры для легкой атлетики. А наши спортсмены полны энергии, готовы работать, завоевывать призы, занимать призовые места и прославлять не только родной Днепр, но и Украину на мировой арене. Им нужно просто немножко помочь.